Місцева влада має компенсувати родинам загиблих воїнів 50% сплати за комунальні послуги. Таке завдання дав голова Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Головко. Держава взяла на себе 50% сплати за житлово-комунальні послуги родин загиблих учасників АТО та воїнів-інтернаціоналістів. Решту 50% Валерій Головко запропонував компенсувати місцевим бюджетам. Я думаю, що буде дуже доречно, незважаючи, тут немає ніякої політики, що кожен бюджет, чи районний, чи сільський, чи міський, буде виділено суму грошей. Будь ласка, зустрітися з цими сім'ями, вони проживають на ваших територіях. І буде вам позитив від цього, і буде від них подяка. Зробіть цей крок. Давайте домовимося, що якщо у нас в вас там сесії в найближчому місяці будуть проходити, врахуйте, внесіть зміни в ваші програми, виділіть ці кроки, висоть ці кошти, і вам, і мами, і сім'ї скажуть тільки вам велику подяку. Тому прохання всіх за черговий місяць цю роботу провести. В Полтавській області статус сімей загиблих воїнів АТО мають 117 родин і 339 сімей загиблих воїнів-інтернаціоналістів.